максимально агресивний бор, який є одночасно максимально контрольований. Зараз я буду перепирати закритими очима. Ми входимо в буру знову. Бор не впускається нижче, ніж він запрограмований. Ага. В верхівці є тупа верхівка, яка не є травматична і не препарує. Тобто... От таку нову методику продемонстрував стоматолог зі Львова на міжнародній конференції стоматологів. Лікар тільки один із сотень учасників конференції, що зібрало фахівців галузі в Ужгороді. Наша конференція набула обертів, вона повторюється з кожним роком, і з кожним роком все більше і більше ажіотаж до неї, як і на українському регіоні, так і на міжнародному рівні. Дуже багато в нас є студентів, які саме на цю конференцію приїздять із-за кордону. Напевно, це говорить про якийсь рівень цієї події. Міжнародна стоматологічна конференція студентів молодих вчених відбувається в Ужгороді вже вшост. Цьогоріч участь у заході взяло більше 300 учасників. Це знання у своїй галузі фахівці, професура, студентство та молоді вчені. Стоматологи обговорили актуальні питання науково-практичної стоматології. Майстер-класи, лекторії, виступи молодих вчених, конкурс з реставрації і стоматологічний заклад за участю якраз практичної охорони здоров'я Закарпаття. В рамках нашої конференції відбудеться засідання круглого столу Асоціації стоматологів України. Студентки-учасниці конференції за кордону кажуть, для себе дізналися багато цікавого. Такі заходи вітають, переконані, в майбутньому здобуті знання стануть у нагоді. Дуже рада, що сьогодні тут. Це прекрасно, що є можливість поспілкуватися із фахівцями, почути їхні поради, що, як робити. Цікаві лекції сьогодні були. Справді багато корисного та нового дізналася на цьому заході. Це дуже добре, що є така можливість. Найбільш цікавою темою лекції для мене була реставрація зубів. На конференції Рені мала можливість не тільки почути про реставрацію зубів, але й побачити практично, як це робиться. Робимо реставрацію зуба на моделі. А тепер намагаємося відновити, щоб можна було продемонструвати те, що пацієнти кажуть, нарощення зуба. Продемонструвати можливості матеріалу, кольорову гаму матеріалу, поліруємість матеріалу. З'їзд стоматологів з усієї України вже став доброю традицією, збираються в Ужгороді, адже тут на базі стоматологічного факультету є вся сучасна апаратура. Навчаються студенти за європейською системою, одним словом, є чому повчитися і колегам з України. Власне, організацією заходу займалися самі студенти. Президент Асоціації стоматологів каже, приємно здивована здібностям ужгородського студентства. Бачила зацікавленість у залі. Я бачила, що люди прагнуть до знань. У нас не обійшлось і без наукової дискусії. Теми на заході піднімали різні, від дитячої стоматології до новітніх технологій, а навчалися та обмінювалися досвідом протягом 3 днів.